понад 3 тонни соняшникової олії, тонна згущеного молока, 4 тонни борошна та ще кілька тонн круп. Такі запаси утворилися в одеських дитсадках через закриття на карантин, тож тепер невикористану провізію планують віддати органам соцзахисту. Вже визначили 3 можливих варіанти продуктових наборів для пенсіонерів та малозабезпечених. Партнери, постачальники продуктів до закладів освіти. Готові сьогодні, ми за це їм дуже дякуємо, самостійно зібрати зі складів закладів освіти і розвести по територіальним центрам Департаменту соціального захисту та служби у справах дітей. Ми готові надати допомогу у фасуванні цих пакетів для одеситів і найближчим часом відбудеться розвоз їх по безпосередньо споживачів. Чиновниця запевняє, зараз на складах дитсадків залишилися продукти лише довгострокового зберігання з усіма необхідними сертифікатами. Спеціальний персонал продовжує стежити за відповідністю умов зберігання.